Я ж її не пускала, це ж двоє дітей. Двоє дітей, і я сама. О, двоє дітей вона залишила, і перший раз то я з криком не пустила, просто не пустила. От, а потім другий раз вона вже мені сказала: мама, вже все, я записалася, тут вже не обговорюється все. Коли читаєш у Фейсбуці, що, що там на Херсонщині відбувається, то де ж можеш це все витримати? Але, слава Богу, кожен вечір позвонить, скаже: мама, ми вже на базі, все нормально. Я з цими людьми працюю вже на швидкі 17 років. Це люди, я знаю, що вони професіонали своєї справи, тому мені з ними не було страшно нікуди їхати. З ними вогонь і воду. Давали допомогу понад 600 пацієнтів. Загалом це люди з хронічними захворюваннями, так як в них медицина взагалі відсутня. Взагалі є такі села, які від березня місяця хліба не бачили. Є такі села, які волонтери не доїжджають. Лікарі без кордонів не доїжджають, а медицина катастроф працює. Люди потребують медикаментів, люди потребують не тільки медикаментів, люди потребують і харчів. Розподіляли, ну, старалися всім, всім, хто до нас зверталися. Просили дзвонити, передавати людям, щоб вони підходили, хто був лежачий, ми їздили по домам. Діти – це окрема історія, дивитися в їхні очі, бачити цей смуток, цей біль, цей розпач, ви знаєте, словами це не передати. Ми старалися на свята, це якраз було Різдво, ми роздавали всім, всім діткам, всім, хто були в селі, ми всім роздавали діткам подарунки. І розмальовки, олівці, але саме більше вони чекають солодкого. Солодкого, тому що вони його там не бачать. Ми побували там вже саме, це я вам сказав, таке відчуття, як вже до себе додому приїжджаєш. Вже їдеш з тобою, всі вітаються, всі деякі тебе навіть впізнають вже все. Одна жінка до мене сказала, що от якби не оці орки, не ця страшна війна, коли б ще Захід приїхав на Схід і так об'єднав всю країну. Вони дуже були здивовані, що ми так здалека до них приїхали. Умови були різні. Ну, зазвичай якби трошки важкувато, тому що деякі села були і наближені до передової лінії, де були і вибухи великі, і також треба було бути дуже уважним, щоб, ну, в першу чергу, і безпека, і все. Але, ну, ми мусили туди заїжджати для того, щоб дійсно надати людям допомогу, які там знаходяться, які її потребують. Наші бригади екстреної медичної допомоги на протязі 10 днів виконували функцію, тобто надавали допомогу на деокупованих територіях Херсонщини. Укомплектування бригад дуже було потужним, яке допомогло надати допомогу близько 700 людям. І вже за цей період, вже наше друге відрядження, де поїхали наші бригади, загальна кількість вже сягає допомоги близько 2000 людям.